увагу, що в залі є присутня у нас представник Державного центру зайнятості Валентина Плачинна. Можливо, у когось з'явиться запитання саме до Державного центру зайнятості щодо робочих місць. А зараз питання з правого флангу. І готуємось ще одне запитання зліво. Пане Віктор, фон Шпиталь Майдану. Декілька запитань. Перше, коротко. Ви сказали, що на обороні роботи є можливість посилати людей. Це приграничній зоні, зоною АТО. Чи прораховано, що якщо люди туди поїдуть, їхнє там проживання і харчування є схеми? Чи це чисто так сказано? Які телефони? Я скажу, що це все є, але якраз я запропоную, щоб Валентина Плачинна, вона представляє якраз Державну службу зайнятості, яка безпосередньо займається організацією цих людей і переїзду їх до місця. Ну, по-перше, такі роботи будуть проводитися в безпечній зоні, ну, знаю. А не в прифронтовій, як ви сказали. Так, проживання їхнє і харчування, що будуть такі добровольці туди поїхати, ви готові їх там прийняти? Ми готові їх прийняти. Телефони, контакти, платити. Готові дати? Будуть телефони, контакти. Будуть. На дякую сьогодні за, у нас поки що пропозиції від адміністрації Державної прикордонної служби, від Міноборони, на жаль, не надходило. Запитання тоді друге. Через декілька неділь будуть холода. У нас один із найкрупніших поселень на Житомирщині. В середньому у нас було в місяць 400 чоловік. Держава не виділила на даний момент ні копійки за 6 місяців на харчування. На рівні губернаторів вони нам дуже вдячні, ви, напевно, теж. Це не тільки у нас, а й інші фонди та громадські об'єднання, які годують, скажімо так, людей з зони АТО. Але зараз всі знають, і не секрет, що багато людей більше зараз дають на зону АТО для бійців, може це, на жаль, для поселенців, і менше для них. Чи ваше міністерство планує якісь кошти на харчування конкретно, чи ні? Взагалі це мова поки не йде. Тому що ми, такі фонди і громадські об'єднання, ми відчуваємо, що тяжче. У нас вже закінчується час, тому чим довше ви формулюєте запитання, тим менше часу залишити для інших. Я намагатимусь відповісти на ваше запитання. Сьогодні наше міністерство здійснює виплату державних допомог в межах наданих повноважень. Сьогодні не передбачено допомоги на харчування цих осіб, але ми аналізували ситуацію, коли Мінекономіки готувало друге рішення по відшкодуванню за проживання. Ми аналізували ситуацію і ми знаємо, що близько 26% тих видатків, які понесли санаторії, було вишукано за рахунок інших джерел, за рахунок джерел фінансування місцевої влади і за рахунок пожертвувань громадян. Якраз відшкодування на поки не передбачено. Ні, на їжу державними програмами не була передбачена, але місцеві бюджети, місцева влада вирішує це питання. Ну, при допомозі тих же волонтерів. Останні три запитання.